Біля пам'ятника гуртуються люди. Хтось прийшов з прапором, хтось з квітами. Війна, скупчення не рекомендується. Тут, окрім поліції, семеро людей. Кожен з них має особисту думку щодо державного статуту. Всі, хто прийшов, хто сьогодні пошановує цей день, дійсно, люди, державники, патріоти, які вірять в Україну, вірять в її перемогу. І без цієї віри, я думаю, не може бути ніякої перемоги. І ми бачимо, як змінюється ставлення суспільства до днів державницьких. Пам'ятаємо, як раніше було, це просто був вихідний. Сьогодні такі дні дають символами боротьби, звитяги українців в боротьбі за свою свободу. Перед постаттю Тараса Шевченка – Андрій Титорук, чоловік у лавах добровольчого формування, яке підсилює південний напрямок. Про День Конституції говорить так. Зараз нас, як життя, просто вчить любити свою країну, робити все, щоб ми могли її захистити самотужки. А саме головне, щоб ми залишалися правовою державою. Тому що деградація Росії до рівня терористичної держави якраз почалась з ігнорування Конституції. І от для нас треба робити висновки і цінувати те, що у нас Конституція насправді в Україні одна із провідних. Нам лише треба навчитися її дотримуватись і поважати. Мою лузі червона калина. В іншому районі міста оновлену концертну програму грає військовий оркестр. За спинами музикантів на перевагу трубам, тромбонам, тубам, флейтам висять автомати. Почали концерт з «Червоної калини», далі патріотичні та пісні українських виконавців. Нас репертуар насичений, різнопланова музика, яка написана від 24 лютого до сьогодення. Є про російський корабель, який пішов на дно, є про Стефанію, яка була перше місце, яке зайняла нам в європейському конкурсі. Тому у нас різнопланова музика, яку ми хочемо показати людям і підняти їм святковий настрій. Не стримує сліз, слухаючи військових, Людмила. Один із духових інструментів тримає її племінник. А жінка носить собі нового українця. Захисник народиться скоро, каже Людмила. Так. Майбутніх буде захисника, хлопчика. Ну, дуже корисно, тому що людям, ну, треба розслабитися, треба, як сказати, ну, чуть-чуть відключатися від того, що відбувається. Концерт тривав годину. Це менше, ніж зазвичай до війни, говорить диригент Віталій Мацюк. Олександр Гордієнко, Марія Савицька, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.